Валентина Волянська з Кремінної поблизу городка посеред зими залишилася без електрики. За її словами, електропостачання відрізали від домогосподарства, де прописаний і її син атовець 10 днів тому. Вважаю, що трохи несправедливо вчинили. Син учасника то відбував пекло, захищав свою землю, свою країну. У городоцьких розподільчих електромережах розповідають. Відключення Волянської Валентини Михайлівни було проведено по вимозі постачальника за заборгованість електричної енергії. Валентина Валянська каже, борг накопичила, бо лежала в лікарні. Не платила, бо не було коштів. І я в лікарні відлежала на ковід у вересні місяці, пішли кошти. А ще, каже, гроші йдуть на суди, які тягнуться 8 років, відколи в чоловіка на залізничному вокзалі Хмельницькому витіли з кишені паспорта. За деякий час з банку прийшло повідомлення про необхідність погашення кредиту, взятого на вкрадений документ. Каже, чоловік звістки про повернення 70 тисяч гривень не витримав. Він знав про цей присуджений кредит. І стає йому погано, і він вмирає. В лікарні вмирає від серцевого нападу. Жінка говорить, відколи відрізали електрику, порається по господарству, доки не стемніє. А тоді, каже, просто сидить в хаті у темряві. Нічого не роблю, сиджу, молюся. Коли приїхали відключати, я дзвонила до них на лінію їхню, просилася, щоб вони мені залишили світло, а я буду по частинах платити. Вони сказали, ні, ніхто ніяких частин ділити вам не буде, ви маєте заплатити повністю всю суму, заплатите за світло, тоді ще заплатите за включення, допіру будете мати світло. Начальник городоцького центру обслуговування клієнтів Олександр Бамбуля каже, ці споживачі востаннє сплачували за електроенергію 13 січня після попередження. Попередження про відімкнення електрики, за яку не платили з червня минулого року. Ця жінка заборгувала на кінець 2021 року 1766 гривень 64 копійки. І ми, як постачальник, були змушені видати вимогу на оператора системи розподілу, а саме Городоцькому РЕМу, на відключення даного споживача. Валентина Валянська показує платіжки за електрику і каже, не розуміє, чому так багато електрики споживає. От за грудень місяць, подивіться. Поточні показники 307,55, попередні 304,73. Це почти 300 з гаком кіловат на місяць. Я не знаю на чому. Та показує всі електроприлади, які є в хаті. В морозильній камері розморозилися заготовлені з городу ягоди. Немає як зарядити телефон і ввечері подивитись телевізор. Прати доводиться вручну, хоча, каже, пральною машиною автоматом користувалася і так нечасто. Валентина каже, хоч борг для неї непідйомна сума, сплачувати її не відмовляється. Але, каже, частинами, щоби заборгованість розстрочили на кілька місяців, розповідає начальник центру обслуговування клієнтів, їй треба особисто написати заяву. Вона може заключити угоду на реструктуризацію або повністю погасити заборгованість і, відповідно, після сплати за повторне підключення електропостачання даному споживачу буде відновлено. Послуги за відключення на опорі вартує 900 гривень, відключення на лічильнику 500 гривень. За його словами, Валентині Волянській пропонували реструктуризувати борг, та жінка не з'явилася для укладення договору. Валентина каже, гадала, що питання можна вирішити в телефонному режимі. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.